Вітаю! Ви дивитесь новини на відкритому. Я Юлія Демченко. І про події понеділка та вихідних найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. Адаптивний карантин. На Дніпропетровщині вкотре послабили карантин. МОЗ дозволило перейти до другого етапу пом'якшення. В області у звичному режимі відновив роботу громадський транспорт міського, приміського та внутрішньообласного сполучення. Для проїзду більше не потрібна спецперепустка, однак кількість пасажирів має відповідати місцям для сидіння, а проїзд тільки в масках. Дозволили і спортивні змагання, у яких беруть участь до 50 людей. Щоправда, без глядачів. У храмах можна проводити богослужіння один вірянин на 10 квадратів, а ось дніпровську підземку планують запустити вже сьогодні. Відновили і практичні іспити з кермування транспортними засобами. Про це повідомили в регіональному сервісному центрі МВС. Серед обов'язкових вимог – дотримання санітарних та протиепідемічних правил. В автівці не більше 2 людей, відсутність ознак ГРВІ та захисна маска на обличчі. Аби підтвердити практичні навички водія, необхідно записатися до того сервісного центру, де ви складали теорію. Результат теоретичного іспиту дійсний протягом 3 місяців. А ось фудкорти і розважальні зони в ТРЦ поки залишаються закритими. Про це заявив на брифінгу очільник МОЗ Максим Степанов. Він вважає, що ці майданчики в торгових центрах не можна відкривати на другому етапі виходу з карантину через ризик зараження коронавірусом. Зазвичай на таких невеликих площах одночасно перебувають багато людей, а це істотно полегшить поширення інфекції. Зараз, на сьогоднішньому етапі, ми не можемо собі дозволити відкриття фудкортів і розважальних зон. Ми розуміємо і з розумінням відносимось до тих підприємців, які саме працюють в цих точках, в торгово-розважальних центрах, але мені здається, що здоров'я та життя українців, воно є важливим. Купити все на ринку тепер можливо. Непродовольчі ринки Дніпра, які під час карантину не працювали зовсім, відновили свою роботу. Однак за умови дотримання санітарних норм. Продавці озброїлись масками і антисептиками та підготували торгові точки до напливу покупців. Подробиці далі у сюжеті. Відновити повне торгове обслуговування – це дозволили чергові пом'якшення карантину. Найбільший непродовольчий ринок Дніпра поволі оживає. Поновлюють роботу павільйони з одягом, взуттям, побутовим приладдям та аксесуарами. Григорій торгує на Озерці вже понад 20 років. Каже, 2 місяці карантину сильно вдарили по гаманцю. Ми сиділи 2 місяці. Ви ж розумієте, ми сиділи, не працювали. Товар після 8 марта у людей був, але торгувати було невозможно. Кушати людям на щось треба, і те, що от розрішили торгувати, це, звісно, положительно. Однак не всі торгівельні майданчики поновили свою роботу. Деякі орендарі так і не змогли перечекати карантин. Ті, хто ж відкрився, поки не відчувають суттєвого напливу покупців. Однак сподіваються, з поновленням громадського транспорту ситуація зміниться. Звісно, нам дуже хочеться працювати. Немножко нас підвів транспорт, тому що проїзд закрит, відповідно, людей на ринку намного менше. Ну, все одно, однак, люди ходять, дуже мало, але вони ходять. Покупці зізнаються, під час карантину відкритих торгівельних майданчиків з побутовими речами та одягом відчутно не вистачало. Не вистачало чисто пройтись, подивитися, може щось приобрести свіже, нове к сезону. За час карантину, лично у мене внук настільки виріс, що потрібно йому купити нові спортивні штанишки і обувь, на яку в місті во время карантину ні один магазин не працював. Однак непродовольчі ринки можуть працювати за умови дотримання санітарних норм безпеки. Кожен працівник у масці та рукавичках. Прилавки кілька разів на день мають обробляти антисептиком та мити підлогу в павільйоні. Во-первых, обработка. Антисептиком обработка, клеенки, щоб, да, екрани защитні. І кожне утро антисептик, і вечором антисептик, обробка. Ці правила стосуються не тільки продавців, а й покупців. Перш ніж зайти до ринку, у вас перевіряють температуру, а гучномовцям нагадують про дистанцію та маску. Покупці кажуть, до таких карантинних вимог ставляться з розумінням. Якщо є така болезнь, весь світ согласна, а чому не согласиться? Це для здоров'я кожного чоловіка, я вважаю, це нормально. Ну, захищати своє здоров'я – це неплохо.
Вікторія Вахрушина, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Поки на Озерці одні підприємці радіють виходу на роботу, інші вирішують орендне питання. Ще на початку карантину президент України підписав антикризовий закон про полегшення умов карантину для малого і середнього бізнесу. Йшлося про низку пільг, серед яких звільнення від орендної плати за приміщення. Та оскільки договір між двома фізичними особами-підприємцями, постанова уряду носила рекомендаційний характер. Озерка на рекомендації закрила очі. Переконані підприємці, які мають точки на ринку, орендну плату їм не знизили і тим паче не скасували. Непорозуміння переросло в акцію протесту бізнесменів. Була її свідком і наша Олександра Філь. У період карантину одні дніпровські орендодавці дослухались до рекомендацій уряду і пішли на поступки. Частково чи повністю скасували орендну плату за приміщення. Інші ж навпаки. Антикризові рекомендації проігнорували. Вимагати знижок за оренду вийшли підприємці Озерки. Акція протесту швидко переросла в конфлікт. Весь ринок воє. Що в групах? Що значить воє? Ваші містовщиці бігали по рядам, запугивали людей. Уберіть руки. Що вам? Я вас не трогаю. На боці підприємців – представниця всеукраїнського об'єднання «Стоп прес ФОП». Наталія Ешенкулова каже, у карантин більшість підприємців Озерки не працювала, а сплачувати за оренду мала. Подписали письмо, там как-то каким-то своим образом, еще в карантинный период отправили в администрацию сюда. К сожалению, никакой реакции не было. Потом уже после карантина предприниматели еще раз сюда пришли, еще раз обратились к руководству рынка, тоже был дан ответ, что никакой скидки на аренду не будет. Натомість директорка центрального ринку стверджує, орендні знижки робила одним майже по 80 гривень за квадратний метр, іншим і того більше. Некоторим предпринимателям я дала скидку в 1000 гривень. Некоторым предпринимателям я заморозила платеж, и мы разбили аж на 12 месяцев. Некоторые предприниматели пришли сами, заплатили и сказали, как бы мы торговали. То есть я вам еще раз говорю, для каждого участка это был дифференцированный подход. Адміністрація ринку наголошує, орендні привілеї буде обговорювати з кожним підприємцем окремо у себе в кабінеті. Однак орендарі торговельних точок йти на зустріч тет-а-тет не наважуються. Нам угрожають. Смотрите, сейчас как бы кто угрожает. Та після довгих чвар один з підприємців все ж насмілився піти до кабінету очільниці ринку. Каже, точка на Озерці – то його єдиний дохід. Однак під час карантину не працював, лежав з інфарктом. Журналістів на приватну бесіду з директоркою не пустили. Для того, щоб зробити якісь скидки глобальні, які всі хочуть, грошей немає. Отак. Це зі слів директора ринку. Индивидуально каждый. Во вторник, она сказала передать всем, во вторник приемный день. Спробують потрапити на перемовини й інші підприємці. Сказали записаться во вторник на прием. А вы уже раньше записывались? Записывались, мы не могли попасть. То есть вы на протяжении какого времени вы пытаетесь уже попасть? Две недели. Нам виставили счета за карантин, нам повисили плату в 3,2 рази. Представниця Всеукраїнського об'єднання підприємців «Стоп прес ФОП» Наталія Ешенкулова переконана, бізнесмени стали заручниками карантину, посилила ситуацію відсутність двосторонніх угод про оренду. Договором є навіть усний договор. Так у вас тут усний договор, Вікторія Вікторовна. Послухайте. Йо-моє! Ми пішли рядами ринку в надії знайти точку, яка має договір оренди. А у вас є договор на оренду? Покажите в наличии. Не можете показать. А почему? Потому что у меня сейчас папки этой нет. Договора аренды нету. Она сказала так. Договора аренды будут с 1 числа. Будут выдаваться. Активісти запевняють, якщо адміністрація ринку не піде на поступки і не вирішить орендне питання, будуть діяти іншим способом. Вже мають план Б. Олександра Філь, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». Нарешті витягли вантажівку, під якою обрушився Олексіївський міст через затоку Каховського водосховища, нарешті витягли з проваля. Про це повідомляють співробітники ДСНС, які на місці події працюють п'яту добу. Фуру розвантажили, 12 тонн металевих труб витягли з причепу, іншу частину ще треба дістати з води. Кузов машини, який провалився у річку, піднімали за допомогою спеціального плавзасобу для важких робіт. Поехал, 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 не вставай!
Все! Тепер фахівці служби автомобільних доріг зможуть провести комплексну експертизу. За її висновками стане зрозуміло, реконструювати міст чи зводити новий. Нагадаємо, 20 травня вантажівка переїздила міст через річку Чортумлик. Автівка перевозила 20 тонн труб. Переправа не витримала навантаження і зруйнувалася. Водій не постраждав. Автотранспорт об'їздить аварійну ділянку через село Старозаводське Нікопольського району. Тепер вогнеборці можуть ще більше розповісти про свої будні та свята. Музею пожежно-рятувальної служби головного управління ДСНС подарували нову мультимедійну техніку. Музей існує 30 років, у ньому зберігаються світлини, документи та експонати, які розповідають про історію та сучасність пожежно-рятувальної служби Дніпропетровщини. Мовою світла у Дніпрі в нічному небі світлом написали життєстверджуючий меседж «Усе буде добре». Таке незвичне повідомлення з нагоди послаблення карантину послав дніпрянин Микола Каблука разом з командою однодумців. Перш ніж втілитися, ідея пройшла довгий шлях, нічні експерименти, налагодження обладнання та вибір ракурсу. За задумом авторів, фраза «Все буде добре» має вселити в нас віру у скоріше завершення карантину. Такою була остання інформація випуску. Бережіть себе і обов'язково залишайтеся з відкритим. Нехай щастить!